Подарувати трішки свята та подякувати за мир учні Олександрівської школи підготували для військових сюрприз. Зібрали пакунки з солодощами та малюнками. Привітав захисників і 9-річний Вова. Я написав на ладоньках, щоб вони поскорей поверталися до нашої батьківщини. Так учні Олександрівської школи вітають військових вже 4-й рік поспіль. Щодо сьогоднішнього заходу, хочу сказати, що це традиційно вже 1-2 рази на рік. Це не з ініціативи виходять наше учнівське самоврядування, і це таким дуже важливим моментом патріотичного виховання є в нашій школі. Для учнів перших третіх класів військовослужбовці оперативного командування «Схід» разом з курсантами військової кафедри Митної академії провели урок мужності. Діти поспілкувалися з українськими захисниками, побачили справжню військову екіпіровку та навіть посиділи всередині бронеавтомобіля. Основна задача наша – донести інформацію правдиву, що сьогодні проходить на території України, довести їм історичні події, довести їм інформацію про героїчні вчинки наших військовослужбовців, ну і поцікавитись все ж таки, яким життям вони живуть. Яка у них думка? Вже традиційно до Дня Збройних Сил України військові проводять уроки мужності для школярів по всій країні. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».